був голос. І в 33-му, і в 23-му, і в 47-му. Я оце в 47-му дуже хорошо пам'ятаю. Ми тоді малими бігали на затон до річки, молочай збирали. Він нас тоді врятував. Допрем'єрний показ вистави «Молочайник» влаштували в укритті на вулиці Театральна в Кропивницькому. Зараз по Україні багато вистав саме «Молочайника», але наша буде зовсім інша. Наша вистава буде глибока, наша вистава буде дещо шокуюча. Режисером вистави є головний режисер Херсонського музично-драматичного театру Сергій Павлюк. Каже, почуття, які сам пережив окупації, намагався передати через постановку. Вистава Оксани Гриценко «Молочайник» про окупацію Херсону з перших днів і там до бажаної деокупації, про одну родину, де чотири жінки і ще п'ята сусідка. Це доки зараз дуже популярна п'єса, тому що саме на п'ять акторок, як вони переживали окупацію в Херсоні. На прем'єру вистави, говорить, запрошують усіх охочих через реєстрацію у соцмережі. Ми не продаємо квитки, ми приймаємо донати. Наперед треба реєструватися і донатити. За його словами, половину виручених від прем'єри грошей планують передати військовим. По потребам, я зараз закриваю збір хлопцям на цукерки, на шини, на обігрівачі. Тобто, що хлопці просять, на те ми їм збираємо. Зараз ми збираємо на херсонський напрямок. Поставити виставу вирішив, розповідає Сергій Павлюк, після читань п'єси, які учасники об'єднання «Кропива» влаштували в Кропивницькому у вересні. Я побачив це читання, зателефонував другу, кажу, давай я тобі поставлю «Молочайника», чоп і ні. Це якби перша буде вистава і напрямок творчого об'єднання «Кропива». Я почав з них от саме театральний напрямок. І ми майже місяць з дівчатами працювали онлайн, а виставу вже тут на базі в бомбосховищі зробили за 2 тижні. Говорить, прем'єра вистави «Молочайник» відбудеться у цьому укритті о 6 вечора 29 і 30 листопада. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.